розходиться про те, що дивно, стаються досить дивні речі, коли нам забороняють мати, будувати свій храм там, де чого храму нам потрібно. Бо там є в Одесі, є наші люди, люди, значить, греко-католики, які потребують храму і мають право на це. Тут між нами є, між іншим, також одесит один, який приїхав, і як хтось з вас хоче, питайте його про ситуацію там, чи справді там нікого з греко-католиків немає, там вони є, потребують храму і мають на це право. Нас дуже занепокоїло, стурбувало це звернення прес-служби за благословення митрополита Архангела про те, що тільки немови одна церква, одне віроісповідання мало право, а всі інші цього права не мають. Або їм в якийсь особливий спосіб, з якоїсь особливої ласки надається. Ми маємо право на це. Та як кожна інша церква і релігійна організація на терені України має право згідно з Конституцією і з чинним законодавством. І ми на це настоюємо. Тут не розходиться виключно про греко-католиків. Бо нам розходиться про те, щоб всі в Україні, і ми, але і також однаково, і всі інші релігійні організації церкви мали забезпечене це саме право. Бо це є підстава нашого мирного співжиття. Стільки років, Богу дякувати, ми співжили мирно, спокійно, і нас тривожить, що починаються діяти якісь речі, які справді тривожать, і не знати властиво, що діється остаточно. Для приміру, ми маємо капелянів, які працюють у в'язницях, і тепер довідуються, що їм утруднюють доступ, хоча дотепер вони дуже добре працювали, і їх схвалили навіть, і раділи, що вони допомагають в цій дуже тяжкій секції праці. Другий такий примір – це є, от десь на другий тиждень мав би бути, власне, у прикінці цього тижня мав бути проща військових, членів Збройних сил до Зарваничі. І оскільки довідуємося, і цьому проєктові ставляться перешкоди тепер. Нас трошки дивує таке поступування, і нам абсолютно не є воно ясне, і не є зрозуміле. І тому ми звернулися до президента, бо ж він є гарант Конституції, і ми надіємося, що, власне, він, Віктор Янукович, допоможе, щоб цю ситуацію належно розв'язати так, щоб ми далі, ми всі однаково могли мати втішатися тими самими правами, а не щоб, може, одна тільки церква мала всі привілеї, а ми інші цих привілеїв не мали. Абсолютно, що так. Кожен має з нас однакові права. І чи тут розходиться не, що ми проти Московського патріархату чи Української православної церкви, яка признає себе частиною Московського патріархату, абсолютно не у то розходиться. Ми не є проти нікого. Ми є за тим, щоб всі ми, які є в Україні визнані, зареєстровані,
належно зареєстровані, навіть представлені, скажімо, в такій організації, як Всеукраїнська Рада Церков, однаково, щоб всі ми мали, втішалися тими самими правами, і це включає так само Московський Патріархат чи Українську Православну Церкву. Зроблено всі заходи, щоб одержати земельну ділянку, менше-більше є місце встановлене, зроблено всі кроки. Здається, ще тільки має бути остаточне, здається, слухання громадян, якщо не помиляюсь, і остаточне рішення міської ради. Але мені здається, не в тому є трудність. Трудність, чи то було би на початку, чи на кінці процесу одержання тої земельної ділянки, чи навіть будови, те, що ми для нас дуже немилою справою є, що появляються звернення, які дуже правдоподібно, беручи зміст їх, могли би ставати підставою такого неспокою громадянського між громадянами, між членами різних віровизнань. Це нас дуже, нам дуже неприємне, бо нам дуже залежить на тому, що Україна, яка є многоконфесійною державою сьогодні, нам дуже на тому залежить, щоб ми всі ті різні конфесії один одного шанували, один одному признавали ті права, які належаться, і щоб не було такого, що чи певного, що так сказати, заохоти до поганого ставлення одної проти інших церков.